Адже вони літають там, де іншим не під силу – в арктичних морозах чи в пекельній африканській спеці. Або можуть нести на тисячі кілометрів цілий космічний корабель. Про наші літаки, про українські літаки знає увесь світ. І у Міжнародний день цивільної авіації, який відзначали напередодні, просто неможливо не згадати про внесок України у цю галузь. Україна і авіабудування нерозривно пов'язані між собою. Маленькі легкомоторні, пасажирські та справжні літаки-гіганти, які здатні підіймати в повітря сотні тонн вантажів. Нам дійсно є чим пишатися. Перші два літаки, створені в Російській імперії, були створені, власне, в Києві. Через це росіяни в 2010 році навіть не відмічали таку найважливішу в історії авіації дату, як сторіччя авіації. Бо тоді б довелося визнати, що перші літаки, перший князя Кудашева, другий Ігоря Сікорського, вони піднялися в повітря саме в Києві. Після закінчення Другої світової війни українське конструкторське бюро отримує наказ про розроблення багатоцільового невеликого транспортника. І 1947-го світ побачив уже легендарний Ан-2, у народі відомий як кукурудзник. Він був надзвичайно простий у керуванні і міг виконувати такі маневри, які для інших на той час були вкрай небезпечними. І цю робочу конячку деякі країни випускають і до сьогодні. Його не прихотливість до якості палива, його всепогодність та універсальність використання – це фактично літак, який проєктувався з можливістю злету буквально з поля, призвели до того, що він став дуже популярним, особливо в віддалених куточках, тобто мова йде переважно про місцевості, які потребують авіаційного сполучення, разом з тим не мають або коштів, або можливості будувати дорогу аеродромну і авіаційну інфраструктуру. Фурор і захват експертів на міжнародних авіашоу створювали двигуни українського виробництва. Пристосовані до використання в найекстремальніших умовах, вони були взірцем інженерної думки. Їхня унікальність, їхня важливість в тому, що вони створені, ізначально створені вони як ефективний виріб. Максимальна паливна ефективність, максимальні льотні характеристики для цих вертольотів, які добре себе зарекомендували. Надійність. Надійність – це одна з, мабуть, найважливіших складових любої авіаційної техніки. І от саме надійність двигунів і систем, розроблених в Україні, зокрема двигунів, на вищому рівні. А коли на арену вантажних авіаперевезень у світі вийшов Ан-124 «Руслан», він надовго залишив позаду найближчих конкурентів. Зараз знову вважаються такими найбільш масовими рамповими пасажирськими літаками. Тобто такі, які здатні брати концентровані вантажі. Та танк, чи щось таке великовантажне. Бо більшість літаків, вони здатні брати вантажі лише на палетах. Тобто які не створюють концентрованих навантажень. Фактично на кожному з літаків конструкторського бюро «Антонов» у свій час встановлювалися різноманітні світові рекорди. Загалом 504 досягнення, з яких майже половина належить справжньому гіганту Ан-225 «Мрія». 21 грудня 2023-го цей легендарний борт відзначить ювілей – 25 років з дня першого вильоту. За задумкою конструкторів, Ан-225 розробляли для аерокосмічної програми, аби на верхній підвісці переправляти від місця збирання на космодром Байконур корабель багаторазового використання «Буран» і частини ракети «Енергія». Що тільки не доводилося перевозити «Мрії». Кілька важелезних турбогенераторів вагою 160 тонн до Південної Америки, і трубоукладники з Чехії до Ташкента, і мільйони штучних ялинок із Китаю до Нідерландів. «Мрія» перевозила у свій час найбільш довгий вантаж в історії авіації. Це були дві лопаті вітряка – 42 метри, 10 сантиметрів кожна. Перевозилися з Китаю в Данію для спеціальних випробувань. Звісно, лопаті для «Мрії» зовсім легкий вантаж. А от по габаритах ні в якому іншому літаку вони б не могли розміститися.
Під час відкритого вторгнення окупантів в Україну мрію фактично знищили. Але конструктори запевняють, наш повітряний символ за необхідності можна буде відбудувати і знову запустити в небо. Олександр Храпач, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».